Доброго дня. У студії «Громадське арт» і я, Катерина Мізіна. Сьогодні ми поговоримо про мистецтво як важливий чинник у ході історії та, мабуть, про значущість культурного виховання та взагалі його наслідки, наприклад, його відсутності. А поговоримо ми про мистецтво Донбасу і про такий захід, який досі триває в Києві з 28 жовтня, так? По 11 листопада. Це національний форум «Донкульт. Мистецькі надра». І з нами його організатор Ольга Сагайдак. Здравствуйте, Ольгу. Скажіть, будь ласка, а ви самі звідки? З Києва, я киянка. Ви киянка, так? Да. А чому, от, власне, ви так зацікавилися і вирішили долучитися до такої справи, як показати киянам мистецтво Донбасу? Ну, загалом треба сказати, що я і мої колеги по форуму, ми є комерційною структурою. Ми аукціонний дім Corners. І до осені минулого року ми проводили комерційні торги творів мистецтва, антикваріату і предметів колекціонування. Але так сталося, що зараз, коли пушки говорять, музи затихли і художнього ринку як такого немає взагалі. Проте ми протягом своєї роботи завжди займалися тим, що ми відбирали твори мистецтва, вивчали їх, аналізували і пропонували своїм глядачам комерційний культурний продукт, да, який приносив нам прибуток. На сьогоднішній день ми, як звичайні громадяни, звичайно, аналізували ситуацію, що відбувається в країні, і намагалися зрозуміти природу того, що відбувається зараз на Донбасі. І ми прийшли до невтішного висновку, що проблема Донбасу – це проблема, напевно, не стільки політики і економіки, скільки проблема відсутності культури. Відсутності фундаменту. Так. І насправді мені дуже жаль, що коли зараз говорять про те, чим можна допомогти цьому регіону, або що треба зробити для регіону, питання культури взагалі не згадується. Воно, здається, не наразі і не на часі, але якщо зріть в корінь, то саме там воно і полягає. Тому що цей регіон, як проте інші регіони України, люди там, на жаль, дуже мало знають про себе, дуже мало мають приводів пишатися собою і своєю приналежністю до України. І дуже мало знають про виходців з власного регіону, які зробили славу йому. І коріння патріотизму, воно лежить саме в площині можливості пишатися своєю культурою. Да. А такої прив'язки немає. Тому, на наш погляд, на сьогодні ми бачимо картинку з такої стагнаційної, монструозної зони, де є люди з кулеметами, де стріляють гради. Але насправді цей регіон дуже значущий для України, і його культура дуже багато зробила для загальної культури. І от, власне, ми вирішили свої знання і свій досвід по вивченню і селекції творів мистецтва застосувати в гуманітарній сфері. Ми спробували вивчити мистецтво і культуру Донбасу. Виявилося, розкажіть що саме про ідею самого форуму, самого заходу. От, як ви, власне, так, коли ми почали вивчати культуру і мистецтво і шукати приводи для цього регіону, щоб він міг собою пишатися, ми подумали, що спочатку це була ідея експозиції виставки, тому що нам ближче образотворче мистецтво. А проте, коли ми почали вивчати образотворче мистецтво, воно втягувало в нас вже в інші сфери культури. Ми зрозуміли, що ми не можемо показати тільки виставку, що нам треба показати Донбас в різних культурних сферах. І ми придумали, от, власне, це наш такий експеримент, це наш дебют в такій гуманітарній сфері. Ми подумали, що добре було б зробити таку площадку, де би можна було показати різні види мистецтва і створити умови для того, щоб діячі мистецтва спілкувалися між собою. Чому ми назвали це форумом? Тому що дуже багато є таких зон стику, де театр зустрічається з музикою, музика з образотворчим мистецтвом. Приїжджають літератори, вони спілкуються з художниками. Який формат взагалі заходів на форумі? Що саме? Загалом форум складається з близько 80 різних культурних заходів.
І це і література, і образотворче мистецтво, і лекторії, і диспути, покази кінофільмів. У нас дуже насичена музична програма, перформанси, абсолютно лекції з історії моди. Тобто все, що стосується культури і мистецтва. І все, що якось пов'язане з Донбасом. Чи так, це митці так, з Донбасу, чи це про, так, на тему... Абсолютно вірно. Це немає прив'язки, що це має бути обов'язково людина, яка народилася там. Це може бути людина, яка присвячувала свої твори Донбасу. Це можуть бути, ну, звичайно, в кіно це режисери, які знімали Донбас, або фотографи, які знімали Донбас в різні теж періоди. Ми залучили також дуже багато документальних матеріалів з архіву Пшеничного, з кінофотоархіву, де ми відслідковуємо еволюцію Донбасу в документах. Угу. От загалом така насичена дуже програма. Поки нам ми побували на вашому форумі, зняли там деякий матеріал, поки нам підготують, розкажіть, хто долучився, от, ну, як ви кажете, кілька програм, є і кінопрограми, і літературна, хто ще, окрім вашої організації? Так розумію, не ви самі робили всю цю програму, створювали і зараз куруєте? Ні, звичайно, ми були ініціаторами, але ми б не змогли просто так різнобічно охопити, ну, не маючи якби спеціальної підготовки в багатьох сферах. Тому до нас залучилися дуже талановиті молоді куратори, яким ми надзвичайно вдячні. Кінопрограму робили для нас Ольга Папаш і Надія Парфан, яка робить «Докудейс». Ірина Славінська допомогла нам сформувати і організувати літературні зустрічі, надзвичайно цікаві. Люба Морозова, музичний критик і один з кращих на сьогодні музикознавців, побудувала музичну програму, дуже насичену. Там є і класика, і фольклор, і сучасні виконавці. І Ольга Балашова підключила великий потужний такий команду потужну волонтерів з Академії образотворчого мистецтва. Ми дуже вдячні студентам, які працюють з нами на цьому форумі. Зоя Звініцьковська підготувала надзвичайно цікаву і таку інтригуючу програму з історії моди. Це відомий історик і критик моди український. От, і Оксана Бершинова, провідний співробітник Національного художнього музею Дмитро Голець, зробили для нас експозицію. Експозицію ми бачили. Да, тому, дуже насичена програма. Да, і з нами справді працювали фахівці і люди, які є спеціалістами от, власне, в цих сферах. Дякую. Зараз давайте глядачі теж подивляться, що відбувалося на форумі от, буквально кілька днів тому. А ми продовжимо після сюжету. Об'їздили дуже багато міст України. Не було жодного залу, де б з таким болем, з такою кров'ю, на таких емоціях мене не питали. От ви з Донецька, чому от там так? Поясніть. Чому вони так? От хто ці люди? Я потім вже в квітні, де теж дуже думала про це. І зараз я б хотіла це питання залишити таким самим, але переформулювати його, щоб ми зрозуміли, хто ці люди. Інтелігенція, письменники, люди розумні, люди, ну от, оці люди, розумієте? Я б хотіла, щоб зараз ми переформульовували все на краще, тому що все ж таки, от, таких людей, їх більше. Тут представлено творчество художників, які строїли свої практики в Донецькому регіоні, або художники, які таким тим чи іншим образом посвящали свої роботи цій темі, цьому регіону, або там, були там, в творчих командировках, або так чи інакше
отобразили этот регион в своем творчестве. Здесь работа из официальных собраний, то есть тут и из Национального музея, из Музея декоративно-прикладного искусства, из Музея театрального искусства, также музей из Фонда Союза художников Украины, дирекции выставок и частные собрания в том числе. Дело в том, что мы же, как, скажем так, активисты культурной сферы, или люди задействованы в культурные процессы, мы полагаем, что та катастрофа, которая сейчас происходит на востоке нашей страны, она во многом, корни этой катастрофы во многом лежат в культурной плоскости. И, может быть, то вообще характерное для нашего общества не внимание к культуре, оно вот чревато такими вещами. И, ну, собственно говоря, культура – это ж вещь такая многогранная, если там обратиться к латинскому корню, это, собственно говоря, и возделывание, и образование, и воспитание. И это гораздо больше, чем, скажем так, индустрия развлечений. И интересно, что какие-то смыслы, которые мы, может быть, интуитивно чувствовали, когда формировали выставку, они вот в этой дискуссии проявились и для нас тоже. Вот. И просто нам самим многое стало понятнее. И это очень хорошо, потому что это, собственно, ну, мы понимаем, что это же проект не для Донецка, это проект для нас. Для нас? Да, и это, ну, априори это проект внешнего наблюдателя. То есть это не проект изнутри, это проект со стороны, это наш взгляд на Донецк. И понятное дело, что нам бы хотелось, чтобы возник какой-то проект, который показал бы изнутри этот регион. И он, наверное, этот взгляд был бы иной. Министерство культуры, это сейчас ближе к национальной безопасности, чем к индустрии развлечений. Мне эта фраза очень нравится, она очень точно отражает суть, это наш взгляд на эти вещи. Потому что именно вот эти культурные, какие-то культурные недопонимания или культурные какие-то пробелы в культурной политике, да, они и приводят, вот когда вот эта вот гуманитарная сфера, сфера сознания, она не заполнена какими-то позитивными смыслами, то ее можно заложить что угодно. И вот мы это наблюдаем сейчас. Это, власне, можливо, найпотужніший зараз майданчик, де можуть люди, які в силу причин, в силу окупації, в силу агресії Росії, які виїхали і не мають змоги жити в себе вдома там на Донеччині, на Луганщині. По-перше, вони можуть показати, просто розкрити свій край зсередини, як вони живуть, чим вони живуть, які вони ці люди. І, по-друге, можливо, ще між собою сконтактуватися, тобто створити якусь таку... якісь такі моноліти, які здатен чинити опір. Цей край суто український. І він відроджується, і, в принципі, те, що було мало дано з України і Києва щодо української культури цьому краю, так, було дистанціювання, і в цьому провина в першу чергу місцевої влади, хоча гроші, я знаю, виділялися на українські книги, але ці гроші не зовсім по цільовому призначенню розходилися. Потрібно спілкуватися, потрібно розповідати про це, потрібні комунікації. І люди багато не знають, і вони просто зараз зорієнтовані на жорстку кривду зі Сходу. І з людьми треба спілкуватися різними засобами, всіма видами мистецтва, бо від політичної інформації люди втомилися і, м'яко кажучи, не дуже довіряють цьому інформканалу. Ми повернулися у студію. З нами співорганізатор Національного форуму «Донкульт. Мистецькі надра» Ольга Сагайдак. І от ви побачили, як, власне, що відбувалося, дещо почули від кураторів, наприклад, візуальної програми. От, а я хотіла би запитати, як ви, чи знаходили ви от розуміння і підтримку своєї ідеї у тих, кого ви залучали до програми, там, музикантів, письменників, чи розуміли вони, для чого вони це роблять? Важливість. Так, звичайно, всі, хто прийняв участь в нашому форумі, це надзвичайно свідомі люди, і ви бачили в сюжеті Рену Роздобудько, яка дуже так емоційно представляла так, своїх колег. Да? Але це не лише Ірен. В нас на початку форума
До нас приїхав Сергій Жадан з «Собаками в космосі», був Володимир Афієнко, письменник, була чудова піаністка Діна Писаренко з Донецька. Взагалі багато людей приїжджали і їхали назад туди, в Донецьк, в Луганськ. Угу. Да? І всі ці люди, вони працюють безкоштовно, вони не одержували гонорарів, вони готові були представляти і приїжджати для того, щоб показати свій регіон або взагалі розказати про Донбас. І вони дуже дякували, і що особливо приємно, вони ходили, це, власне, було завдання форуму, от я ж кажу, знайомити між собою різних діячів. Вони ходили на інші події, спілкувалися, знайомилися між собою. Ми вважаємо, що це, ну, один з дуже позитивних результатів, що такі заходи проводити треба, принаймні, щоб групувалися перед образом якоїсь такої гуманітарної катастрофи діячі мистецтва. І це нам, безумовно, вдалося. А як глядачі, відвідувачі фестивалю? По-перше, як вони дізнавалися, як ви поширювали інформацію? Ну, інформація, знову ж таки, завдяки нашим кураторам, які є молодими, такими дуже прогресивними людьми. Дуже великий це мало розголос в соціальних мережах. Ну, до того ж, безумовно, преса писала і сюжети показували. Але все одно ефект сарафанного радіо теж працює. І перші дні форуму у нас було менше відвідувачів. Зараз дуже багато людей відвідують. Ми були на кількох заходах, просто повні зали. Так, і люди вже зрозуміли цей формат, коли можна побути на одній події, послухати лекцію, прийняти участь в круглому столі, потім піти подивитись фільм, потім сходити на концерт. Тобто вони проводять час на наших майданчиках, між собою знайомляться, це дуже приємно. А як от ви вважаєте, це спричинено тим, що, наприклад, просто вхід вільний, як так кажуть, ну, чи... можливо, справді є зацікавлення цією проблемою, ну, культурою цього регіону на мій серед погляд, глядачів? Є кілька чинників, чому люди ходять. По-перше, це, звичайно, цікавість, тому що Донбас на слуху, а що можна сказати про культуру Донбаса, що там взагалі є. Другий чинник, на мій погляд, не менш важливий, це те, що, в принципі, ми все ще відчуваємо, ну, певний культурний голод. Все одно не так багато, хоча Київ в цьому плані все-таки, ну, не сичніший культурними подіями з усіх регіонів України, з усіх міст, але проте все-таки цього недостатньо. І кожній культурній події знаходиться своя аудиторія, люди ходять і на фестивалі, і Гогольфест, тому свідчення, і молодість, і, слава Богу, ходять люди на мистецькі події. Звичайно, свою роль відіграє те, що ми зробили абсолютно вільний вхід, тобто кожен собі може дозволити слухати концерти, дивитися, і це, звичайно, якби стимулює людей приходити повторно. А як працює ця система добровільних внесків? Ми загалом, оскільки ми профінансували перший оцей наш форум, як пілотний проєкт, ми фінансували з коштів нашого аукціонного дому. Це, власне, гроші, які ми заробили своєю комерційною діяльністю. Дуже вдячні ми тим людям, хто нас підтримав. Нам дуже допомогло швейцарське бюро співробітництва в Києві. Вони теж дізналися через соціальні мережі про нас і просто подзвонили, запропонували допомогу. Да. Завдяки їм ми маємо дуже потужну технічну підтримку, ми маємо хороше світло, звук – це дуже важливо. От до нас також приєдналися культурно-просвітницький центр «Майстер-клас». Вони нам сприяли. Багато людей, і Слава Фролова груп, вони нам надали меблі, що було дуже... Були люди, які нам допомагали, але врешті, звичайно, зараз непрості часи і коштів мало. От, тому, якщо цей форум має відгук у суспільства, і якщо би хотілося далі продовжувати такі програми, звичайно, на це будуть потрібні гроші. І в рамках, знову ж таки, цього форуму ми проводили такий експеримент, коли ми запропонували людям підтримати фонд. Ми організували благодійний фонд «Мистецькі надра», просто в процесі підготовки форуму. Це абсолютно, якби, нове утворення. І ми сподіваємося, що цей фонд підтримують не тільки спонсори крупні. Нам було цікаво, щоб глядачі, хто як може, голосували за підтримку таких мистецьких ініціатив. Тому ми поставили благодійні бокси, написали, що якщо вам подобаються події, які відбуваються на форумі, будь ласка, долучайтеся до підтримки фонду «Мистецькі надра». Долучаються?
Долучаються люди, але хочу сказати, що, звичайно, багато подій проходять безоплатно, хоча люди присутні і повторно приходять. Я думаю, що сама ця система, напевно, голосуванням гривнею за мистецьку подію, mm-hmm. вона не дуже ще так вкорінилася в нашому суспільстві, хоча це дуже поширена і в Європі. Ми не звикли так, без фіксованої ціни, якщо дозволено без коштів, ну, значить, будемо без коштів. Да, якось дуже, це трошки ще дуже не багато звикли. Людей, вони просто намагаються пробігти потім повз ці бокси, зробити вигляд, що вони їх не бачать, хоча дуже яскраві, помаранчевого кольору. Тому, на мій погляд, це теж виховний процес, тому що звичайно, людина, яка ходить на мистецькі події і прагне якогось культурного продукту, напевно, вона десь в глибині душі все-таки прагне і культуру підтримувати. Тому я сподіваюся, що ми будемо привчати таким чином, все-таки от платити. Звичайно, важко пенсіонерам, там дуже так в скрутному стані зараз інтелігенція знаходиться, все. Тому я ж кажу, фіксовану плату встановити неможливо. Проте, будемо сподіватися, що суспільство буде рости, і розуміти, що, звичайно, культурний продукт, він цінний, але цінний не тільки духовно, але й матеріально. І на виробництво культурного продукту теж, звичайно, потрібні гроші. А у мене ще питання. Ви не вважаєте, можливо, є плани або думки про те, що сам регіон Донбас, мабуть, варто теж ознайомлювати з культурою інших регіонів, іншої України взагалі. Тобто те, що ми дізналися про те, про мистецтво, яке існує на Донбасі, це, безумовно, це якби якийсь новий такий формат для Києва і взагалі для України. Але на Донбас теж треба, мабуть, щось вести. Да, у нас навіть була дискусія, цікавий був круглий стіл, ще двох кураторок я наших не згадала, але якраз стосовно цієї дискусії Марія Ленько і Єлизавета Герман зробили для нас от таку програму круглих столів і дискусій. І була цікава зустріч про регіональні мистецькі ініціативи. Там були присутні і мистецькі ініціативи із Донецьку, і що особливо важливо, з Луганську, бо ми часто кажемо, Донбас – це Донецьк, це Луганськ, це дуже цікаве місто. І там були от аудіовізуальний центр Луган, де 10-й цех, вони розказували про свою діяльність. І я тоді задала питання на цій дискусії. От як ви вважаєте, якщо б цей проєкт ми показали якийсь час назад до всіх цих подій на Донбасі, яка була б реакція? Більшість людей схилялися до того, що, напевно, він трошки такий мрачний, наш погляд на Донбас сьогодні, і мистецтво таке трошки якби депресивне. Я думаю, що, можливо, так, воно так і є? Подіяли це наш погляд, події. Це наш погляд, проте погляд коригується, безумовно, зовнішніми ситуаціями. Але мені здається, що цей би проєкт не прочитався Донбасом, цей київський погляд на Донбас не прочитався б до всіх подій. Не знаю, як він буде читатися в мирному Донбасі через якийсь час. Проте я вважаю, насправді, що чому ми взагалі захотіли далі от розвивати, започаткували цей фонд «Мистецькі надра», тому що Донбас – це просто місце, де зараз такий епіцентр культурної безодні, де ці мистецькі надра, вони от там в завалених цих можливо, шахтах. Можливо, просто зараз варто от якось туди вести щось, показувати. Зараз це просто небезпечно, навряд чи туди зараз. Є ж якби місця, які досить, в принципі, спокійніші, але все-таки нестача якоїсь культурної складової там така сама, як і в тих місцях, де небезпечно. Я думаю, що саме от зараз це все-таки швидше небезпечно. Навіть по реакції людей, які навіть на звільнених територіях, людям все ще болить, вони все ще дуже так. Тому, можливо, на Донбас цей проєкт вести не треба, а от показати цей проєкт в інших регіонах України, безумовно, було б дуже важливо. Його важливо було б показати, на мій погляд, принаймні там у Львові, на Заході, так? На Заході там України. Там досить упереджене ставлення тому зараз, що є ж ще й зворотня сторона медалі, як Захід України реагує на Схід. Да? І у нас вчора були от колеги з Івано-Франківська і Львова, якраз ми з ними спілкувалися, і вони кажуть, звертайтеся до Садового, там пропонуєте Львову привести цей проєкт. Звичайно, якщо б нас підтримали, там Міністерство культури, Львівська мерія, на мій погляд, це було б важливо.
Проте ми хотіли би, напевно, робити подібні форуми і стосовно інших регіонів України. Тому що Сумщина, Рівненщина, Вінниччина, або ж та Східна Слобожанщина, там Харківщина, Дніпропетровщина, ми так само про них мало знаємо. Просто там зараз немає війни, але культурний якби, вакуум, він існує. І Київ знає про Київ, ще трошки про Захід. Мало ми знаємо про Україну загалом. Про південь, ну, я, наприклад, особисто для мене південь, от просто якась така, ну, абсолютно чистий листочок майже, я майже нічого не знаю, що відбувалося, чи відбувається. Одеса теж потужний культурний центр, але вона теж вариться, якби от великі міста, вони варяться в власному мистецькому. Ну, мені оці да, Миколаїв, Херсон, там, да, це ж теж ціла велика локація якихось. І нам би цікаво було це і вивчати, якби і продакшн цікаво такий робити, тому що ти ж долучаєшся, да, все це вивчаєш. А до того ж, хотілося б повозити от один регіон, показувати іншому. Ну так це в ідеалі, це так, знаєте, як були художники-передвіжники, які возили свої виставки, так і нам би хотілося, звичайно, такі проекти возити. Проте на це потрібне, звичайно, фінансування і самотужки. Тобто, якщо ви все-таки знайдете підтримку якусь, ви плануєте робити цей, створювати цей діалог? Да, так, це було б чудово. Принаймні, ми сподіваємося, що в Києві ми покажемо ще кілька проєктів в рамках форуму «Мистецькі надра». Ну, а якщо в нас знайдуться ті люди, кому ця ідея близька, було б чудово, звичайно, показувати іншим регіонам. Давайте тоді розкажіть, що ще ми глядачі можуть відвідати на форумі. От буквально от два останніх дні, можливо, щось порадити цікаве. І ну, у нас дуже насичена програма, особливо під кінець форуму. От, власне, зараз я буду бігти на програму етнічних греків з Донбасу, тому що там дуже велике, насправді, поселення етнічних греків. Причому це греки-еліни, які ще кілька тисячоліть тому з'явилися на нашій території. Це не біглі греки від турецької війни. Вони от, музиканти? Вони будуть це чи? Такий культурний центр Зорбас існує, і співачка Іларія до них залучилася. От вони будуть показувати свою програму «Культура греків» приазовських. Греки з Донбасу. Да, греки з Донбасу. Вони, до речі, є навіть такі невеличкі села і містечка, де взагалі грецькою мовою спілкуються. Серйозно? Там. Досі, так, да, абсолютно. Боже. От, потім в нас сьогодні ж буде виступати чудовий колектив з Донецька, фольклорний ансамбль «Дивина». Це дівчата, які збирають фольклор саме в тому регіоні, вони україномовні, вони, у них чудова мова. Взагалі важливо згадувати, мені дуже подобається це така наша знахідка, що 70% словника Грінченка української мови були під Алчевськом зібрані. Розумієте? Насправді не на Полтавщині і Київщині. Так, так, так. От, і ці дівчата нам покажуть от фольклор того регіону. Завтра в нас теж дуже цікава зустріч. У нас завтра камерний концерт. Наші київські виконавці будуть виконувати твори Прокоф'єва, твори з репертуару Солов'яненка і Гуляєва, які це теж видатні співаки, які походять з Донбасу. Альона Гребенюк буде, Анатолій Юрченко, Дмитро Іванченко будуть співати такі камерні речі. Завтра у нас дуже цікава ще музична подія. Видатний диригент Дмитро Яблонський, який зараз керує ансамблем «Київські солісти», запропонував нам таку класичну програму. І завтра в нас цікавий кінопоказ, це «День шахтаря». Це робота Геля Макайра 2013 року, дуже така актуальна, ну, якби проблемна річ. Завтра ж буде лекція Зої Звіняцьковської про етнографічні і національні традиції в сучасній моді. От, надзвичайно успішні ці лекції, дуже багато людей ходить. Зоя, взагалі, мені здається, надзвичайно цікавий спікер, варто сходити. І завершиться наш форум 11 числа. Ми не змогли собі відмовити в такому невеличкому задоволенні, згадати нашу професійну діяльність. У нас буде маленький аукціон. Це будуть різні речі, які розказують про Донбас. Це будуть не лише картини, це буде навпаки, просто там буде кілька малюнків індустріальних, один пейзаж. Власне, це там буде чудовий великий альбом про Петра Кончаловського. Там будуть книжки, які нам подарували учасники. Це Сергій Жадан з автографом, буде кілька його останніх книжок і диск. Ірен Роздобудько. От, там буде
здоровенна банка чудового меду з шишок, який варять монахи Святогірського монастиря. Mm-hmm. От, там буде здоровенний шоколадний шахтарський торт, який став дуже таким просто хітом нашого форуму. Дуже всі полюбили цей шахтарський торт, артемівське шампанське, сіль, крейда. Mm-hmm. Все це стартові ціни нашого аукціону будуть 1 гривня. Нам цікаво, класно. Як відбудуться ці торги, так. Тому що, да, фактично, от знову ж таки, побачимо, як ми можемо назбирати mm-hmm. на такому аукціоні, не роблячи естімейти, оцінку і таке інше. І закінчиться наш форум грандіозним дійством, яке ми робимо за підтримки культурно-просвітницького центру «Майстер-клас». Це робота нашої видатної композиторки Вікторії Польової. Це трансформа, це така містеріальна драма. Вона не про Донбас, вона взагалі про смерть і відродження. Uh-huh. Її робить разом з Вікторією, її буде диригувати Дмитро Яблонський, і київські солісти будуть виконувати. Також театр на Печерську під керівництвом Олександра Крижановського зробить нам такий перформанс. І це все 11-го числа. Це все 11-го ввечері, це завершення в форуму. Музеї духовних скарбів України. Так, на Десятині 12. Дякую дуже. Значить, шановні глядачі, от ви почули, у вас ще є 2 дні, 10-11 листопада, щоб відвідати Національний форум «Донкульт. Мистецькі надра». А говорили ми сьогодні про цей форум з співорганізатором Ольгою Сагайдак. З вами була я, Катерина Мізіна. Знайомтеся з мистецтвом не лише Донбасу, взагалі всієї України. І дивіться громадське. До побачення.